запис судей, і тоді жодна буква закону не пройде його увагу. А третьому – розвивати свої таланти, і тоді він справді житиме з зароблених грошей своїм мистецтвом. Після обговорення даної казки з учнями 8 класу ми визначили, коли ж родина справжня родина. Хлопчики з казки втратили матір, і тому всі діти одностайно сказали, що родина – це коли обоє дорослих приймають участь у формуванні маленького підростаючого чуда Божого на землі. Також родина, коли панує взаєморозуміння і підтримка, коли в родині почуття захисту і комфорту, коли до батьківського дому хочеться повернутися за тими порадами, якими перенесеш у свою родину. А ось і та загадка, чому ж у нас склалася основна картинка з учнями 3 класу. Ми визначали, на кого схожі батьки. Я запитувала учнів 3 класу, з яким образом вони можуть порівняти мам і пап. І більшість, не усі, але більшість одразу порівняли саме з лелеками. І мені розповідали, що лелеки – це прилітні птахи, які повертаються до своєї оселі, які разом її ремонтують після свого довгого відлучення від цієї долівочки, які обирають один одного раз на життя і бережуть вірність до останніх своїх днів, а якщо когось пари не стало, проводять своє життя вже далі по самотності. І тому ми батьків порівняли з лелеками, вчилися їх малювати, і самі діти сказали, що лелеки своїх рученят навчають літати, а батьки нас жити. Після того, як я їм розповіла, що от нас батьки навчають писати, рахувати, ходити до школи, бути чемними, рости відповідальними, а потім ми стаємо такими самими. Діти ж мені сказали, що так, батьки нас навчають жити, а лелеки своїх рученят літати. І потім і одні, і другі нас відпускають. Далі ж самі діти розповідали, що коли лелека виростає, то залишає гніздечко, а людина свою домівку. Прошу. Ось їхній шедевр. Народна педагогіка – скарбниця української нації. Порадниця батькам у родинному вихованні. Нива патріотизму. Це неписана книга про життя. Це корисна вчасна відповідь на наші внутрішні запитання. Це незламна надія. Тому виховання батьків у першу чергу має бути спрямовано на виховання самих себе. Тоді плекати дитину не бути клопотів, тому що вони з нас братимуть приклад. Довго вкратися стосовно змін не потрібно. Удосконалюючись, порядковуючись внутрішньо, ми наближаємося до втілення свого призначення, задля чого і прийшли у цей світ. Подолання труднощів стане в пригоді мотивація, як внутрішній чинник змін і натхнена мрія. Мрія, саме мрія, має бути недосяжною, бо так є до чого прагнути. Випускники, які стоять вже на порозі у доросле життя, долучилися до акції «Подаруй мені крила», відповівши на запитання, чому потрібно мріяти і чому мрія має збутися. Ось що вони мені про це розповіли. Тому що мрія змушує рухатися уперед, бо це робить нас щасливими. В людині, яка мріє, гарні очі і посмішка. Мрія потрібна, щоб жити. Велике бажання та праця приводять до мрії, її втілення. Мрія має здійснитися, тому що людина, яка мріє, на це заслуговує. Та мрія має бути нездійсненою, щоб здійснити її. Грецька культура ґрунтувалася на міфологічній основі. Японська культура сформована на написаному правилі інше переймай, свого не міняй, що дає можливість поєднувати і сучасні традиції, і культуру. Їм до американців притаманно лише власне твердження. Для швейцарців пріоритетів не нейтралітет. Але якщо ж українці візьмуть за основу українське, культуру, фольклор, народну творчість, мистецтво наше народне, то в батьків у єдності разом з вчителями нам вдасться створити покоління славних, самобутніх та гідних нащадків України. Упізнай, дорослий, ти дитині сонце,
краще знає правила життя. Має чуйне серце, вміє ним любити, а душа чистенька прагне до добра. Дякую за увагу. Хто зробив на підлозі ноутбук з мишкою біля входу вахтового залу? Якщо хтось його розшукує, то він внизу біля книжок. На сцену запрошую підганю Ірину Володимирівну, вчителя початкових класів Канівської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 6, поглиблене вивчення іноземних мов. З усього в світі найдорожче своя сім'я і власний рід. Добрий день, мої шановні батьки. Я рада всіх вітати вас. Давайте зараз згадаємо з вами ту мить, коли ми з вами стали батьками. Я бачила, дехто посміхнувся. Десь згадав дійсно народження своєї дитини. А тепер, будь ласка, віддайте, або, правильніше сказати, покажіть мені, як ви любите свою сім'ю, свою родину. Покажіть мені. От так, любите. Дякую вам. А я хочу вас навчити по-іншому трошечки. Я ви своїх діток навчите, як любити, а ви поможіть і станьте ось так. Сердечко у вас створиться. Покажіть, будь ласка, всі. Станьте. Я так розумію. І ваше серце, любов, ви віддали свою родину. Адже ми можемо багато говорити, як виховувати дітей, як нам батькам доносити ту чи іншу проблему буде. Ми можемо тисячу проблем вирішувати. А самі, давайте задумаємося, чи ми завжди правильно поводимося, чи завжди ми для своїх дітей зробили все, що необхідно. І тому я сьогодні така тема у мене про родину. І мені хотілося звернути увагу на вашу особисту родину. А я шукала свій шлях, бо кажуть, як велосипед уже винайдений. Я тут нічого нового не придумаю, але вдосконалити я можу. І от я придумала, яку почула цю ідею, де ж тут на педагогічній читанці, це дякуючи вам, мої однодумці, де одна думка може розгорнути таку проблему, яку я підняла в старій школі. І ми зробили такий, знайшла такий шлях до батьків, як їх привернути до школи. Це проєктна така діяльність. Вона проводиться в ще 2004 року, який називається проєкт «Мій тиждень». Кожній дитині я присвячую тиждень. Як відбувається? Звичайно, щоб приготуватися до цього тижня, треба дуже багато часу. І скажемо так, щоб пройти ці етапи, не так, як проєкт іде один рік, в мене він виходить всі 4 роки. Бо перший рік я знайомлюся з дітьми. Другий рік більше з батьками, розкриваю їхні можливості, дитину дивлюся, розглядаю, як вона в сім'ї, як вона в колективі. І разом з батьками ми приходимо до думки, як же ми назвемо тиждень дитини, який буде кожен день розплановано. Звичайно, тиждень її зберігає, збігається з дати її народження. А якщо дитина влітку народилася, то ми розподіляємо ці тижні продовж, коли немає ні в кого день народження. Дитина ж чекає свій день народження. Найбільше, правда? І тому цей тиждень батьки мені в цьому році навіть підказали, що не обов'язково назвати план тижня. А можна назвати партитура тижня. Можна назвати щоденник тижня. І от ми виготовляємо перше з батьками, коли придумали наступний слайд. В нас такі газети. Значить, у нас є назва тижня, ми план склали, а, до речі, я складаю їх уже в серпні. Кожна родина знайомиться з приблизною назвою тем на півроку. Перші 4 сім'ї, всі в серпні, я вже з ними проводжу бесіди. Тобто ми говоримо детально. Адже ви знаєте, що старт
Це дуже важливо. І якщо корабль не піде по правильному руслу, він має утопію. Правда ж? Тому отакі газети в нас вирішуються за півроку. Півроку. Пройшло, і такі газети навіть в коридорі повісили. Чим відрізняється дитина? Перед за все ми підносимо кожну дитину, кожну сім'ю. Ми одягаємо кожній дитині стрічку. З нас витяжня. Наступний слайд. І ви побачите, що вони різні є. Ну чому в різних кольорах? Перший семестр дивився на це. У нас так вийшло з батьками. Зараз я вам унікально можу віддам, де взяти стрічки. Зараз ви знаєте, такі йти. Є такою полосочкою. Сині, жовті, ну різного барву. Ви маркером пишете ідеально і швидко. І дитина виділена, і всі в школі питають, ой, а що, чого ти з цією стрічкою? Вона, бо у мене темна ночі, бо мій тиждень тільки для мене. Навіть вся школа знає, що це дитина денна ночі. І, звичайно, залучаються батьки, ви скажете, де береться час. Для мене дуже важко, мені не можна захворіти, бо дитина ж пропустить свій тиждень, правда? А для батьків вони в понеділок приходять, представляють свою газету. Тобто про дитину сказали кілька слів, якою вона родилася, в який рік, чому її так назвали. Це на уроці читання. Ну, що мені 5 годин жаль, абсолютно. На вівторок, наприклад, у мене природознавство. Про пташки говорить. Батьки підготували вікторину, але провела мама, чи тато, чи бабуся, хто вільний в родині. І вже діти чекають середу, а що далі буде? А ви прийдете до нас? А мама вже каже, та прийду ж. Фізкультура, наприклад, і ми тут чемпіонат проводимо, але вже за одну команду боліє тато, а за одну боліває мама. Ну чим погано? А в четвер у нас я у світі. Ну прекрасно, мій родовий, та представте ж ви родове дерево. Ну це просто, чим мені розказують по темі «Я у світі, моя сім'я, моя родина», як уже цей проєкт абсолютно є і всі про це знають. І, звичайно, батьківські п'ятниці, наступний слайд, де ось, подивіться, от, наприклад, перший слайд «З'їзд комків». Мама, ми слухали всі різні гуморески, анекдоти навіть, а мама потім вручає дітям такі невеличкі сувеніри, чия найбільше буде. Тобто і діти беруть участь у цьому тижні, тому що а мене запросять цей тиждень, а я там буду брати участь. Якщо тільки з'їзди гітаристів, вийшли тільки, хто вміє грати на гітарі, а те, що не вміє, то вже ж не допоможе. А тобто підтримка своїх друзів, своїх плечей чи справжній друг перевіряється. Правда? Ну, родина, коли різні досліди показують, коли магістри природничих наук, мама взагалі бібліотекарем працює, а от вона ж хімічна, тому що це дитині подобається. І, звичайно, мама в ролі вчителя. Коли вона провела майстер-клас, поліпила, а оцініть свою дитину, а чужу. А навіть отримати увагу батькам спробувати, тобто побувати на місці вчителя, можливо, зрозуміти вчителя. Я думаю, інколи не солодко, бо інколи комусь треба пожурити, а комусь і похвалити, правда? І в кінці ми провели таке свято, називається тільки «Родинне сонце», єдине дві порятунки, надійний причал. І тут ми проводимо парад цих тижнів. Найкращі запитання в комітет готується, якого кольору була коляска, наприклад, в чому ви маму зустрічали, які квіти ви дарували, хто найбільший в класі багатий. І ми в цьому році визначили, це Даша, у нас 5-200 років, а сама малесенька, зараз малесенька дівчинка. І саджаємо дерево класу. У мене воно росло продовж 4 років. Спочатку воно малесенькі. Це просто гроші, звичайні для квітів. Я піду посуди за пеною, закинула, поставила перші квіточки, це був перший клас. Другий клас ми були такі гвоздички, бо ми ж хотіли пишатися собою кожен, тому такий був колір. Третій у нас, іменно третій клас був, це тиждень.
це ромашка, це квітка сім'ї, тому це і присвячено було родині. Тому ромашка. І сині, блакитні, це смуток, коли ми розстаємося. І це дерево зараз у класі з дітками. Я передала їм наступний клас. А квіточку таку ми дарували кожній дитині на згадку в день народження, тобто п'ятницю закінчив. І, звичайно, хвилина слави, де дитина розказувала про свої вподобання. Це були і пиріг, і всіх дітей пригощали. Це показували майстер-клас. І, звичайно, такі нагороди. Ми, до речі, в третьому класі отримали нагороду, коли пішов клас року, ми отримали нагороду «Єдина родина». І за подяку такого вигляду мається кілька родин, які отримали таку нагороду. В кінці я випустила книгу, яка називається «Бенефіцій нового життя». Наступний слайд. Де у мене повна варіація. Тобто це випускний альбом, щось саме, да? Тільки в кожної дитини ще поряд своїми однокласниками її тиждень з назвами. І вона має велику таку товщину і з радістю. Але я сказала на початку, що це, згадайте, що ми спочатку батьки. І тому наступний слайд, де ідею скритку радості мені запропонувала моя донька. Значить, я десь внесла їй, що я не загубила свою дитину поряд з 30-ма тіща зі мною кожен день. І коли вона мені подарувала на день народження таку скриньку радості, і кожна цукерка була підписана: «Мамо, це коли тобі буде сумно, це коли тобі не вистачає мудрості», і кожна цукерка була різна, то тепер я скриньку радості використовую на батьківських зборах. Коли батьки прийшли зі своїми проблемами, я думаю: «Боже, вже годину треба висидіти на батьківських зборах». А я їм скринечку кажу: «А ну що вас чекає сьогодні ввечері?» І кожен по цукерочці витягнув, підсластив, висичка трошки. І у мене вийшла така скринька радості. І тому ми зрозуміли людину, що чим дружніша була сім'я, тим і успіх тижня був найвищий. Тому дружіть своєю сім'єю, не забувайте про свою власну родину. Дякую. Дуже дякуємо, Ірина Володимирівна. А на сцену я запрошую Коломієць Вікторію Володимирівну, вчителя зарубіжної літератури екологу природничого ліцею номер 116 міста Києва, одухотворення інформації на уроках літератури. Доброго дня! Ми всі знаємо, що вимір гуманної педагогіки – це четвертий вимір духовності людської. Тому, звичайно, познайомившись зі Шалвою Олександровичем Амельшвілі, з нашими прекрасними вчителями Вікторією Федорівною, з Валентиновою Нікандрівною, я замислилась над тим, що хоча література і мова – це гуманітарні предмети, але ми теж в викладанні цих предметів, в розумінні їх, дуже сильно відходимо від цього четвертого виміру. Ви бачили на розкладках, існує така прекрасна книга «Біологія мовою серця», Вікторія Федорівна її створила, «Фізика мовою серця» створила Ірина Стульпінена, викладач фізики із Литви, і переклала Валентина Нікандрівна Безвершук. Тому, звичайно, мені дуже цікаво, що діти на уроках, по-перше, що полюбили книгу, це зрозуміло, щоб вони продовжували писати, тому що сучасні діти відмовляються писати взагалі. Вони не розуміють, навіщо це робити, якщо в інтернеті, як вони кажуть, є все. І, звичайно, хочеться, щоб вони усвідомлювали мету свого життя, так? Тобто пізнавати добро, пізнавати красу і рости на цих прекрасних поняттях. Одухотворення починається, мабуть, з самого поняття «філологія». Існує дуже велика несправедливість. Подивіться, будь ласка, на цю таблицю. Якщо ми порівняємо біологія – це вчення про життя, да? Географія – опис землі. Тобто переклад починається з другої частини слова. Так?
А філологія і філософія чомусь переклад починається з першої частини слова. І от ми отримуємо з вами такий погляд, що філологія – це любов до слова. Але ми всі знаємо, що існують грубі слова, брудні слова, агресивні слова. І навіть філологи сміються, що для філолога не існує поганих слів. Так? Це дуже сумно, тому що насправді, можна наступний слайд, перекладати треба так, як ми перекладаємо географію, астрологію. Від другої частини до першої ми отримуємо, що філологія – це мудрість любові, це слово любові, це наука про любов. Це зовсім змінює взагалі підхід до викладання мови і літератури. Учні прекрасно починають усвідомлювати, що література – це насолода, це міркування про те, що таке любов. Можна наступний слайд. І таким чином вони стають цими бджолками, бо ми знаємо, знання і мудрість по суті свої нейтральні. Куди вони попадуть, яке серце, да? Які руки, такі вони знайдуть приклад в житті. Я хочу дуже, щоб учні були тими бджолами, які роблять мед, а не павуками, які роблять отруту здобутих знань. Наступний, будь ласка. Ну і, звичайно, спираюся я на такі прекрасні думки. Бог є любов, ми це знаємо, євангельські слова. Любов, що водить сонце і зорні стелі, Данте побачив так це. Тому це надає якусь певну глибину уроку літератури. Ми знаємо, що освіта відбувається через образи, а не через інформацію. Далі. І образ починає формуватися з почуття. Взагалі і воля людська формується з почуття, і образи формуються з почуття. Я ввела в роботі з дітьми таке хмаринки тегів, ми їх називаємо. Тобто тег – це для програмістів одиниця смислу, одиниця назви, да? Тобто це те саме, що й опорні слова. Але ми замальовуємо їх на уроці отак у вигляді таких хмарок. По-перше, коли дитина, особливо 5 клас, малює оці хмарки, оці округлі форми, в неї відбувається, вона розкріпощається, вона розслабляється. Тобто, якщо була якась напруга, вона зладжується. Туди ми потім вставляємо ті одиниці змісту, які виникли на уроці. От, наприклад, урок казка. Значить, головний тег у нас казка, ми вводимо поняття тотему, діти розуміють, що, ну, що починалося взагалі написання казок, складання казок. Табу, алегорія, наприклад, аніма. Дитина може те поняття, яке сподобалось, написати більш крупними літерами. І я розумію вже, що вона побачила, що їй сподобалося, що їй зачепило. Так, будь ласка. Ну, отак виглядає сторіночка, це вже дорослі діти, 9 клас, вивчення. Гете. Я бачу, що Маргариті сподобалось те, що Гете все засівав фіалками навколо себе. Їй також сподобалося метаморфози рослин, така праця великої людини. І це такий спроба створити інтернет-сторіночку прямо у зошиті. Вони це люблять. Ви бачите, навіть тут якісь вона казала мені, це пости п'йоти, і він іначе у Фейсбуці друкував, якби в нього був Фейсбук, да? Тобто його відомі вислови. Таким чином душевна робота з матеріалом, да, вона приносить свої плоди. Я бачу, що дитина любить, що її зацікавило, є зворотній зв'язок. Далі, будь ласка. Робота з мисли образами. Можна далі. І це я знайшла у мережі, інтернет-мережі. Значить, роди літератури, те, що так важко дається дітям, представлено у вигляді картинок. Таким чином дитина бачить, їй легше це запам'ятати. І знову ж таки ми малюємо на уроці, там далі є фотографії зошитів, де вони це все застосовують. Іноді я прошу їх щось придумати. І результати мене вражають просто. Можна далі. Ось дівчина, наприклад, новелу, яка їй сподобалась, відобразила у вигляді веселих,
Марка, Сонечку, тобто там же ж такі в новелі дуже динамічний перебіг подій, вона так це побачила, так, лампочка ще і так далі. І я розумію, що тобі так дуже добре запам'ятовують той матеріал, який вони не люблять запам'ятовувати. Далі, будь ласка. Це у нас була спроба робити пости літературні. Ця спроба у нас не досить вийшла, тому що це, на мій погляд, найкращий пост. Да? Він стосується Дон Кіхот Сервантеса. Хлопчик був в Іспанії, він відчув цей дух, він купив собі на пам'ять фігурку Дон Кіхота і вирішив опублікувати такий спогад про роман Дон Кіхот. Туди ж він і підібрав музику, сучасну музику, яка дуже прекрасно передає взагалі відчуття цього роману, відчуття пригод, відчуття того, що людина кидає сама собі виклик. Далі, будь ласка. Діти люблять, вони весь час обговорюють трейлери до нових фільмів голівудських. Ми робимо трейлери до творів літературних. Значить, трейлер, він має на увазі, що будуть зібрані такі найбільш яскраві фрагменти твору, динамічні, потужні, і все це дуже швидко, як калейдоскоп, буде викладено. Тобто я зразу бачу, в кого є такий режисерський талант, іноді вражають діти своїм талантом. Дійсно, знаходять найважливіші події роману, розташовують їх у певній послідовності і так передаються словесно, що відчуваєш себе просто у вирі тієї чи іншої літературної ситуації. Далі, будь ласка. Слово «творення». Ми взагалі філологи – люди пасивні, так? Тобто ми такого нічого не створюємо, і за цього зараз гуманітарні дисципліни перебувають у стані занепаду. Слово «творення» вважаю обов'язковим для дітей. Так, наприклад, був такий цікавий досвід, це дуже важка праця – створити нове слово. Але вона потрібна. Цікавий досвід був, коли у дівчини за ім'я Лідія був день народження. І ми на уроці, я кажу, давайте, у нас якраз був авангардизм, тобто авангардисти, вони створювали нову мову навіть. Я кажу, давайте подаруємо Лідії створене нами нове слово. Але вони це сприйняли по-своєму, да? У нас з'явилася така віра лідіанство в честь Лідії. Ми всі прийняли на уроці цю віру, вони все це обґрунтовують, що мається на увазі. Лідіальність, наприклад, це повага до людей. Да? У дівчинки була ця повага, вони це відмітили. Навіть запропонували гру Лідія Бол, значить це змагання у хороших манерах, тому що у Лідії дуже хороші манери. Було неймовірно цікаво, і мені так запам'ятався цей урок. Далі, будь ласка. І в інтернеті існує теж певні умови для того, щоб вести з дітьми ту роботу, яка їм подобається. От віртуальна стіна називається Padlet.com. Значить, що тут можна робити? З нею важко навчитися працювати досить, але коли вже її освоїти, то можливо давати завдання, робити групу учнів, давати завдання, наприклад, Омар Хаям, да, мудрість Омара Хаяма. Вони роблять кожен свою публікацію, все це вивішується на стіну, і все це розповсюджується на всю планету. Да? Тобто вся планета може користуватися твоєю такою стіною. Далі, будь ласка, вже останнє. І створення колажів. Теж мені дуже подобається формат.com. Тобто діти беруть певну цитату, ту, що сподобалася, і підбирають до неї певні образи або полотна художників, або просто з інтернету якісь картинки. От, наприклад, книжка має слугувати сокирою для змерзлого в нас моря. Да? Франц Кафка, сподобалася їм ця цитата. Або Шекспір про кохання. Да? Далі. І найголовніше, щоб дитині подобалося працювати з книгою, працювати з мудрістю любові, пізнавати цю мудрість любові. І тому, звичайно, цей пошук треба продовжувати. Дякую за увагу. Дуже дякую, Марина. А на сцену запрошую Коваленко Наталю Василівну, вчительку початкових класів Бахмутської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 24 з поглибленим вивченням окремих предметів та курсів. Стіна твоєї школи – ми єдина сім'я. Дуже важко сказати.
сказати ще щось таке, чого б ви не знали, бо на наших читаннях вже було дуже багато пропозицій, дуже багато новацій, але я, ну, можливо, чимось допоможу вам із своєю інформацією. Шарко Олександрович Манашвілі наполягає, що кожна дитина з'явилася на цей світ не випадково. Вона народжується тому, що має народитися. Вона прийшла начебто на поклик людей. У неї своя життєва місія, якої ми не знаємо, можливо, велика, і для того вона наділена величезною енергією духу. І наш обов'язок – допомогти їй виконати цю місію. Роль родини у виконанні цієї місії важко переоцінити, тому цьому присвячені наші педагогічні читання. Про сім'ю, як лоно культури людства, багато говорили мої колеги. Говорили правильно, цікаво. Багато уваги школа приділяє сімейному вихованню. Родяться свята, зустрічі, вивчаються історії роду, народні звичаї, традиції. Це дуже зближує дітей, наповнює їх серця добротою, радістю, теплом, вчить їх дорожити своїми рідними, навчає турбуватися про них, відчувати тепло, можливо, гордість за свою рідню. Для дітей це дуже дорогі і хвилюючі моменти. Вони щиро готуються до них, переживають, коли чиясь мама чи бабуся не прийшла на свято. Але сьогодні мені хочеться поговорити дещо про інше. Дитинство – це ніби кошик допомоги, з якого ми черпаємо знання і вміння протягом усього життя. Як наповнити цей кошик, не пошкодивши жодної грані тендітної дитячої душі? Як привити паростки любові, мудрості і людяності? Свого часу я 20 років працювала в школі-інтернаті. І 20 років моє життя і доля були тісно переплетені з життями і долями обездолених дітей. Дітей, яких батьки – алкоголіки, наркомани. Дітей з багатодітних чи неповних сімей. Долями дітей-сиріт. І всі ці роки я мала бути їм мамою, татом, учителем, другом. Було непросто, але я розуміла, що кожен день, кожна хвилина моєї участі в житті цих дітей може вплинути на щасливо чи не дуже прожитий ними день, на їх майбутнє, на вибір професії, на встановлення особистості маленької людини. Можливо, не завжди виходило, як хотілося, бо починала я працювати, там мені було лише 25 років, але добре розуміла вже тоді, що роль учителя в житті дитини величезна. Зараз уже 5-й рік працюю в Бахмутській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 24 з поглибленим вивченням окремих предметів та курсів. Думала, що тут працювати буде легше, бо в цій школі інші, щасливіші діти. Так, радості більше, сяючих очей більше, можливо, одягнені діти краще. Але й проблем не менше. Є діти, яких виховує одна мама, і щоб забезпечити сім'ю, їй доводиться багато працювати. На дитину часто не вистачає часу. Є із багатодітних сімей діти, в яких батьки на заробітках за кордоном. Багато переселенців з зони бойових дій, бо ми проживаємо там тут поряд. Та і просто робота забирає весь день, а з дітьми бачиться тільки вранці та ввечері, коли дитина вже спить. Виховувати, любити немає коли. Напевне, тому часто люблять дітей тваринною любов'ю, наче діти не прибульці, а їхня власність. До духовної любові справа не доходить, а діти живуть зараз і уваги, і любові, ласки, теплої бесіди хочуть щодня. І від нас, вчителів, залежить, якими вони виростуть, якою врешті-решт буде наша країна в майбутньому. Саме тому маленький хлопчик чи дівчинка поспішає вранці до школи, щоб побачити люблячі очі першої вчительки, другої мами, поділитися з нею враженнями про побачене по дорозі до школи, розповісти про те, як із мамою читав книгу чи стати майстером в покійну, як допоміг кліці чи пташці, посварився з товаришем, та не знає, як піти на примирення. Бувають ситуації, коли навіть мамі не скажеш про щось важливе, але дитина знає, що завжди є мудрий, добрий, справедливий вчитель,
якому можна довірити найпотаємніше, який завжди розрадить, завжди підкаже, завжди допоможе. У мене зараз першачки. Вони майже всі без зубів. Щоб розповісти про історію зубної фелії, шикується черга. Часто не вистачає перерви, переносимо серйозну розмову на наступну. Діти дуже болісно переживають сімейні негаразди. Вони люблять обох батьків і хочуть, щоб все було добре. А поговорити про це часто можна тільки з учителем. В житті дитини всі події важливі. Зараз дуже багато часу дітей займають гаджети, різні ігри, які вони грають на перервах і дуже хочуть це робити на уроках. І задача вчителя зробити, щоб не образивши дитину, переключити її увагу на якусь іншу роботу. Я вже думала, можливо, нам треба самим вивчити ці ігри, щоб разом з ними грати, починати разом закінчувати ці ігри. У класі всі діти різні характером, за темпераментом, за здібностями, за достатком в родині. Але з перших днів навчання в школі своїм малюкам я говорю, що наш клас – це одна велика шкільна родина, в якій все будемо робити разом. Гарно вчитися, дружити, захищати один одного, разом виступати на концертах, разом допомагати українським бійцям, якщо це буде потрібно. Святкувати свята, поливати квіти, прибирати в класі, робити його затишним, чистим. Цим самим допоможемо тоді Галі в її великій праці. А ця тітя Галя є бабусею однієї з наших учениць, матчеві Анжеліни. Діти дуже пронялися. І от такі маленькі, по 6 років, якраз цим обом по 6, вони з задоволенням допомагають прибирати в класі. І потім звуть тітю Галю, щоб вона прийшла і обов'язково подивилася, які вони молодці, гарно прибрали клас. Зараз у мене в класі всього 9 дівчат. І вже згадувалося клас батальйон до хлопців 22. І всі дівчатка мають довге волосся. Проте плестягарні коси вміють не всі мами. Або їм просто бракує часу. Так ми організували одну з перерв для перетворення наших дівчаток на красунь, на елегантних красунь. До нас приєдналися мої випускниці, учениці 5 класу, яких я вже навчила робити модні зачіски. Дівчатка приносить резинки, заколки, панти, стрічки. І час перерви спливає швидко. І з користю. Дівчатка виховується, вміють вже деякі самі, тому що прив'язати плести, допомагають один одного. Одного разу я ненароком почула розмову моєї першокласниці Богуславої Насті з подругами, яка говорила, а Наталя Васильівна завжди, коли мене запитає, співає. Їй мамі розказала про це. Так ми тоді ще і це використали. Тепер плетемо і співаємо разом пісень. Мами та бабусі спочатку дивувалися, іноді не вірили, що ці завчіски робили разом з учителем. А зараз прохають навчити їх. І взагалі почали частіше заходити до класу, розповідати про доньку чи сина, про якісь проблеми, просити про допомогу. Після батьківських зборів ми можемо просто проговорити ще годину і додому йти не хочеться. Я завжди можу покластися на них, а для них я на зв'язку цілодобово. Незабаром свято Нового року. Наші мами підготували такий подарунок, принесли живу ялинку. Ми всі разом її прикрашали. І так сталося, що це у нас був урок письма, коли один клас був на уроці іншого вчителя, зі мною було тільки півкласу. І ми вирішили зробити подарунок іншій групі діток. І за 30 хвилин, по півроку коротких швидко хвилин, прикрасити цю ялинку, нарядити і зробити подарунок іншим діткам. Ну, всі старались дуже, всі бачите, всі вішали свою іграшку, всі загадували якесь бажання. Це відбувалося буквально два дні тому назад, це в четвер було, діти прикрашали цю ялинку. І коли повернулася інша група, вони не повірили, як таке може бути. Вони взагалі не бачили цю ялинку. Мама принесла її, якраз урок уже почався. І такий вийшов у нас сюрприз для іншої половини діток. У мене в класі є дитина, Рябко Гліб, інклюзивна дитина. Дитина розумово відстала.
дуже непросто цій дитиною, тому що інклюзивного класу як такого не відкрили. Вчителя-помічника, щоб допомагав працювати з ним, немає, тому доводиться працювати самій. Дуже часто дитина заважає нам в класі, тому що він стає, ходить, говорить все, що йому заважається. І з дітьми я проводжу на цю тему, так як ми одна сім'я, часто бесіди про те, що треба миритися з цим, якщо треба йому допомогти, допомагаємо. Ми звертаємо увагу, тому що він зможе зривати уроки і все таке інше. Але і одного разу була така ситуація. Після уроку фізкультури цього люди всі переодягаються в шкільну форму. І ця дитина, я за нас завжди не може сама одягтись. Допомагаю йому я, а тут дивлюсь, він підійшов до ще одного хлопчика, який такий же, такий балований, як і він. Ну, не такий, ну, розумний, але з поведінкою як часто буває, не гаразд. І він підійшов і говорить: «Вадим, допоможи мені». І цей Вадим, вони промовчили з хвилин 15, поки одягли ті штани, поки одягли на нього кофту. І всі дивились уважно, я не стала цю роботу припиняти. Кажу: «Діти, ви бачили, що сталося?» Діти сказали: «Так, ми побачили». Каже: «Який молодець Вадим». І після того трохи змінилося відношення до цього Гліба і до Вадима, бо часто і діти теж насміхалися цього Гліба, скільки б розмов не проводилося, бо діти шестирічні, маленькі, до них це доходить, не доходить, не взагалі доходить, можливо, час повинен пройти. І стали по-іншому ставитися до Гліба і до цього Вадима. Ця історія дуже багато чому навчила. Завдяки налагодженню таких довірливих стосунків між учнями та учителем, діти 4 класу, мої випускники зовсім недавні, також часто залишалися після уроків поговорити про те, хто кому подобається, хто кому ні з портфеля додому, хто з ким посварився через хлопчика. Саме тому, що довіряють, несуть на вушко вчителю найпотаємніше. Але скільки б ми не говорили про школу, сім'я для дитини головне. Без хороших батьків немає хорошого виховання, незважаючи на всі школи, говорить класик. Сім'я, родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті. Якщо зміцніє хоч одна родина, міцніша стане наша Україна. Дякую за увагу. Дякую, Наталія Олексійовна. А на цьому запрошую розуміти Ігоря Лазовича, лікаря, психолога, віце-президента Всеукраїнської організації гуманної педагогіки, голову Київського міського центру, члена координаційної ради Міжнародного центру гуманної педагогіки, лауреату премії Кабінету міністрів України, лікаря гуманної педагогіки, дитина і батьки в стресових ситуаціях. Доброго дня, дорогі друзі. Я не знаю, лікар-стоматолог може щось розказати вам стосовно родини і дітей? Ну, я, знаєте, для початку можу, я хочу вибачити, що в мене немає презентації. Вибачте, я ще крім всього іншого був разом з друзями тут організатором наших читань і більше займався такими організаційними справами без презентації. Спробую бути цікавим, але немає картинок ніяких на екрані. Ну, знаєте, я згадую школу, от я вчився в школі. І я згадую, що я дуже боявся контрольних. Мені було дуже страшно. Я дуже боявся повертатись додому, коли в мене була 4. Тому що моя мама хотіла завжди 5. Я згадую, що коли я отримував 5 за контроль і дуже цим гордився, і хотів потім поділитися своєю мамою, мама не дуже цьому раділа, тому що вона вважала, що це норма. Ну, просто 5. Для неї це те, чого вона очікувала. А для мене це була радість. Тому я хочу зараз вам сказати, що от я не пам'ятаю уроків, я не пам'ятаю рутини, я не пам'ятаю, от, що там я завчав, що там я писав. Я пам'ятаю свої емоції. Вони в мене залишилися назавжди. І зараз я просто з вами хочу поділитися своїми враженнями. От дійсно, я лікар-стоматолог. Я приймаю і дорослих, і я приймаю дітей. До мене періодично приходять дорослі, які страшно-страшно бояться лікувати зуби. Дуже страшно. У них просто панічний страх.
буває, що до мене приходять діти лікуватися, і в них також панічні страхи. Ну, дуже багато залежить від батьків. От в нас наші читання присвячені батькам. І я зараз хочу з вами поділитися, як з батьками. Ви всі тут присутні батьки. Ви вчителі, але ви одночасно і батьки. І я впевнений, що ви в тому числі дітей водите до стоматолога, ви їх відправляєте на контрольні, ви відправляєте туди, там, де страшно. І от в мене запитання до вас. А що ви передбачаєте? Ви знаєте, що дитині вашій буде страшно. Ви це знаєте, правда? І які думки у вас і враження, і думки викликає оце відчуття? Дитині вашій буде страшно. Як ви себе при цьому ведете? Страшно, і ви думаєте, бо ще ж, як воно дуже часто буває, що ви ведете, от ви записались до лікаря, ведете, виділена ця година, відпросились з роботи, взяли за ручку, привели, знаєте, що дитині буде страшно, ви знаєте, що вона не буде даватися, так? І що далі? Я дуже часто, чому я це запитую? Дуже часто я в батьків бачу реакцію роздратування. Вони заздалегідь дратуються. Вони знають, що зараз оце все, що вони запланували, може зірватися. Дитина буде боятися, вона не дасться полікуватися, і це нічого не вийде, і зря я відпросилася з роботи, зря я оце приїхала до стоматолога, і батьки заходять, вони заздалегідь дратуються. А що дитина в цей час? І, звісно, є зовсім інші батьки. Ви знаєте, я декілька разів вже я мав честь, задоволення ділитися з вами своїми враженнями, як лікаря стоматолога. Я на все життя запам'ятав одного свого маленького пацієнта. Я не буду цю історію пересказувати. Але його, коли він до мене перший раз прийшов, йому було 3,5 роки. Його звати Антон. Я навіть прізвище його пам'ятаю. Його мама до мене прийшла за 2 тижні. І вона сказала, я приведу свого сина. У нього дуже багато каріесу. Він дуже маленький. Я дуже хвилююся. Я думаю, як це так зробити, щоб ми полікували, а йому не було страшно. А я вам принесла іграшки з собою. А давайте ви йому пообіцяєте, якщо полікуєте зуб, то подаруйте йому іграшку. Ви ці іграшки сховайте і не кажіть, що це я принесла. Мама заздалегідь про цей страх. Вона знала, що дитина його буде боятися. По-перше, вона шукала стоматолога. Вона перебирала, обзвонила багато клінік. Який стоматолог ставиться до дітей добре. От нарешті вона мене знайшла, порадила. Прийшла до мене, і ще й зі мною вона працювала, і вона мене готувала. Отак мама готувалася до тієї ситуації, коли дитині буде страшно. Ну, і я вам скажу, що коли цей Антон 3,5 роки, коли я йому там про червячків розказував, там щось я йому вмовляв, і цей Антон мені потім говорить, що дядя, хватить мені зуби заговорити. Давай зуби лікувати. А потім повертається до мами і каже, мама, ти не бійся. І я розумію, що така поведінка маленької дитини обумовлена тим, що в нього така мама. Я розумію, що ця дитина на своїх 3,5 роки зі страхом стикалася не один раз. І поряд з ним була мама, яка дозволяла успішно долати цей страх. І для нього страх – це вже щось таке, знаєте, ну, щоденна природня емоція, яка його не вражає, не паралізує, не викликає в нього якогось жаху страшного. Він спокійно цей страх свій долає. І абсолютно інша ситуація. Я не розказую вам про жахи, які я бачив колись, коли дитину лікар тримає, коли мама сідає в крісло, тримає руками і ногами свою дитину, медсестра відкриває рот, а лікар лікує. Це я вже, бо цього, мені здається, вже немає в світі. Цього вже не існує, так? Ще є. Ну ви ж до такого стоматолога свою дитину не приведете, правда? Ви прикладете всі зусилля, щоб знайти лікаря, який любить дітей і турбується про них. Але я вам розкажу зовсім, ну, навіть не про свого пацієнта. У мене багато є історій. Я нещодавно в Фейсбуці, в професійному полі, від ще одного стоматолога, який лікує, це жінка, лікує дитину, вона пише просто, вона каже, і в мене на сьогоднішній день втрачений день. В мене ось така була історія, що я більше ні про що думати не можу.
Привели до неї дитину, 5 років, жах в очах, сльози течуть, в кабінет заходити не хоче. І ця лікар бачить цей жах в очах із асистентом, вони вже знають такі судори. Вона починає з цією дитиною про все, гратися, малювати, ще щось. І дитина нарешті сідає в крісло, відкриває рот. І ця лікар, от вона описує цю історію, вона каже, я так радісно, каже, яка ти молодець, як це класно, повертається до мами і каже, правда? Він каже, а я в очах мами бачу роздратування. І ця мама каже, і що, ради этого я сюди прийшла, я просилась з роботи, на що ви в час втрачаєте? І на свою доньку відкриває рот, а ну, бо зараз мені на роботу бігти. І цей лікар от в своєму пості пише, і я бачу, як цієї дитини починають котитися сльози по щоках. Вона каже, я перевела паузу, кажу, ідемо, Ліночка, будемо писати листа до Діда Мороза, беру цю маму, вивожу в коридор, і їй починається все розказувати. Дорогі друзі, я для чого це розказую? Так вже стало, що це моя професія, і я дуже щодня бачу ці ситуації. Я щодня бачу дитину в стані стресу. Я щодня бачу дітей, яким страшно. І я щодня дивлюся, як ведуть себе батьки. Мені здається, що стоматологічний кабінет – це не єдине місце, де дітям буває страшно. Мені здається, що школа – це дуже часто місце, де дітям буває страшно. І я звертаюся до вас, батьків. Нехай страх дитини не викликає роздратування. І от таке, знаєте, так, ну знову щось там, от знову зірветься мій там щоденний грак, от знову через цей страх щось не вийде. Давайте готуватися до цих ситуацій. Це я поговорив про страх. А зараз я вам хочу сказати ще про одну річ. От я дуже вдячний Вікторії Ковнівець. Вона, коли підсумовувала свій виступ, говорила, як важливо, щоб разом з дитиною пережити ту радість, да, коли дитина долає сама себе. Дуже часто бувають ситуації, коли діти насправді вони долають і в них радість. І вони з цією радістю підбігають до батьків. А ви пам'ятаєте ситуацію, коли дитина до вас підбігає, а ви втомлені, роздратовані, змучені, шерсть, і так ніби як трохи відмахуєтесь. Да, молодець, по голові погладили і все. І отак радістю прийняли. Я думаю, що такі ситуації бувають. Зрозумійте, що ця радість дитини, як коли вона щось дуже-дуже хоче поділитися з вами, знайдіть в собі сили відкласти все, що у вас є на душі, і цю радість прийняти і пережити її разом. Ми ніби як дивуємося, що коли діти підростають і стають підлітками, і ми щодня в них питаємо, як справи? Як справи? І як діти нам відповідають, коли вони стають старші? Вони відповідають, да, нормально. Вони не висловлюють емоції. Вони не висловлюють радість. Вони не висловлюють страх. Вони не діляться з нами нашими емоціями. Як ви думаєте, чому? Тому що протягом свого життя, цих років, кожного дня, вони бачили, що дорослі, батьки, вчителі відмахуються від страхів, відмахуються від радості, не допомагають, не переживають разом з нами. І тому діти підростають і розуміють, що з батьками не треба ділитися емоціями. А ми, коли не бачимо емоцій наших дітей, ми не розуміємо, а що насправді відбувається в їх душі. Ми починаємо хвилюватися і нервуватися, ми відчуваємо, що втрачаємо контроль над ситуацією, втрачаємо контроль над дитиною. Дорогі друзі, давайте бути разом з дітьми в їх стресових ситуаціях, в їх радостях, в їх страхах і всіх переживаннях. Дякую. Дуже дякую, Дарина Борисовна. Просто на цій програмі прописана ще одна фактична ідея. Запрошую на сцену Кухарчук Олену Зіновіну, Уліч Юлію Олексіївну, батьки, співзасновники батьківського клубу виховання в любові міста Херсон, Всеукраїнський батьківський рух виховання в любові. Сьогодні звертаємось до вас як батьки.
дві мами. У нас Юлі Уріч, у мене Лене, шестеро діток. На Бога. Але ви знаєте, коли мені кажуть, о, ти багатодітна мама, я подумала, правда? Я себе такою не відчуваю. Тому що старший мені 25, а молодшому 9. Вони якось так дуже в часі розтягнуті, знаєте, ну так склалося в житті. І коли вони нас проїжджали вчора, позавчора з Херсону, я подумала, що у нас дуже чудова група підтримки. Така велика, чоловіки, діти, вони всі стояли, руками махали, там зупинялися поруч люди і думали, що це за делегація така. А це така делегація, яка їхала сьогодні сюди, щоб сказати вам, батьки, давайте об'єднуватися, давайте робити міцний і великий батьківський рух, який об'єднується навколо ідеї гуманної педагогіки. Чому це важливо? Знаєте, підніміть, будь ласка, руку в залі, батьки. Дякую. Відчуйте себе, усвідомте себе мамами, татами, бабусями, дідусями. А тепер покладіть цю руку на серце і спитайте, чи все, що є в моїх силах, я роблю для своєї дитини. Не забирайте, послухайте. Чи все, що в моїх силах, я роблю для своєї дитини? В мене дітки, ви знаєте, здорові, щасливі, а от постійно щось всередині казав, не все робиш, не все робиш. І я зрозуміла, що мені потрібно таких батьків з таким світоглядом, як мій, об'єднувати. І в моєму житті почали з'являтися ці люди. Зараз тут поруч тут сидить в залі Ячменьова Олександр. Ще сидить Аня маленька. Ось тут Юлія Уліч. Це ті батьки, які повірили в ідею гуманної педагогіки. І ми створили в Херсоні батьківський клуб. Але коли до нас почали дзвонити люди з інших міст України, коли до мене почали дзвонити люди з Алмати, з Мінська, почали люди дзвонити з Мінусінська, я зрозуміла, що це вже не херсонський клуб, що це за клуб, який виріс у рух, у цілий рух виховання в любові. І дякую Вікторії Бак, яка в своїй майстерні ще раз сказала, що без любові взагалі ніяке життя неможливе. І виховання, якщо воно не в любові, це не виховання. Що ми там виховуємо, чи ми виховуємо себе, чи ми виховуємо наших дітей, але лише в любові, лише через любов. Тому наш клуб ми назвали «Виховання в любові». Тому оцей рух ми пропонуємо назвати всеукраїнський батьківський рух виховання в любові. Це можливо? Міжнародний! Дякую вам. Я бабусю ще... Как возникла идея создания клуба? У нас было две цели поначалу. Это самообразование в кругу единомышленников, потому что воспитание себя – это всегда воспитание своих детей. В первую очередь надо начинать с себя. И второе, очень хотелось иметь школу гуманной педагогики. Долгие поиски привели к тому, что мы стали делать это сами. У нас семейная школа, сегодня проводили мы мастер-класс по этому делу. Вот. И, мы поняли, что родителям очень необходима практика. Они каждый день встречаются с глобальными вопросами, и найти на них ответы, вот даже то, как к стоматологу ребенка повезти, да, возможно найти в обществе, в такой вот спельноте, где все на одной волне. Мы создали группу в Вайбере, у нас там более 200 человек. Мы создали группу в Фейсбуке, у нас там более 800 человек. Мы
вас приглашаем, пожалуйста, присоединяйтесь, где можно задать вопрос, где можно делиться важными какими-то событиями. Конечно, в первую очередь мы подаем пример, потому что мы открываем свое сердце, и для нас это тоже большие уроки. Сможем ли мы протянуть это наше открытое сердце на ладони, ничего не ожидая самим. Для меня это огромный урок, который я прохожу. И хочу сказать, что родителям важна практика, поэтому мы обратились к таким спикерам, которые вроде бы спикерами не являются. Это психологи, это родители. У нас была вот мама 6 детей, огромный опыт тоже передавала. Такие темы поднимаем. В чем заключается здоровье наших детей? Да? Что от нас зависит? Приглашаем психологов с новейшими практиками, интереснейшими, когда родители сами после этой встречи выходят и понимают, что причина болезни моего ребенка, она во мне. Это ребенок мне помогает, потому что я в чем-то себя не реализовываю, а это дорогого стоит. И вот, вы знаете, такие встречи, они приводят к удивительным реализациям, потому что подтягиваются люди, видимо, настолько пространство изобилует нашими эманациями, которые говорят о том, что они тоже хотят присоединиться, причем присоединиться в таком практическом начинании. Сейчас у нас в январе месяце открывается школа семейных отношений, которую будет вести удивительный человек, отец Андрей Калита. И вы знаете, на встречу с ним пришло такое огромное количество людей. Я поняла, что вот действительно мы идем в правильном направлении. Очень важна ритмичная встреча. Я хочу поделиться это с теми, кто, может быть, еще не до конца принял решение. Делайте, потому что мы тоже не знали, как делать. Мы начали делать, пусть и через ошибки, но мы пришли к этому. Каждую вторую среду месяца мы встречаемся, обязательно об этом сообщаем в Вайбере, в Фейсбуке, и все время приходят новые лица, мы этому очень рады. Вы знаете, создавая школу, смотрели различные школы частные и поняли, что в школе сейчас очень сильно не хватает именно духовности. Обращается внимание на навыки, на технологии, на умения, на компетенции. А духовность, вот эта ось питания, оно где-то теряется. Поэтому это такая необходимость сейчас, это просто огромная важность создания дальнейшего, можно дальше слайд, пожалуйста, дальнейшего нашего объединения. Все, кому это важно, мы вас очень просим, приглашаем. Давайте двигаться вместе. Вместе мы сила, которая не 1+1, а которая будет 1100 миллион. Поэтому это наши контакты. Мы всегда рады будем вашим звонкам, обращениям и всем поделимся и поможем. Дякую. Я бачу, що нам пора залишитися. У мене ще тут, звичайно, 7 пунктів, що можна конкретно робити. Я їх виставлю на Фейсбуці як практичні навики, але в мене є така пропозиція. Сьогодні 17 грудня. Я пропоную сьогоднішній день вважати днем народження батьківського руху виховання в любові. Дякую. Шановні колеги, ми зараз без перерви продовжуємо, переходимо до нагородження. На сцену я запрошую президента Всеукраїнської асоціації Станіслава Леонідовича Крука і роблю зразу таке оголошення. На цих педагогічних читаннях ви бачили, що проводилася зйомка. Нам допомагали Яна і Ростислав Дудовик. Вони обіцяють виставити це відео на Ютубі. Сімейна гармонія, так? Яна Ростислав Людовик. Яна і Ростислав Людовик. І це у вас? Сімейна гармонія. Сімейна гармонія. Так що можна буде для себе скачати всі це відео 2 днів. Правильно? Запишіть, да. Будь ласка. Да. Пишіть, будь ласка, Яна і Ростислав Людовик. Знайти в Ютубі. І продовжуємо.
Шановні друзі, звичайно, величезну роботу, яку ви проводите, оцінити неможливо. Ваші мотиви, ваші практичні дії, вони фактично дуже рідко, коли ми можемо їх побачити в повній мірі. Але ми маємо його побачити. Ми маємо підтримати вас. Найкраща підтримка, звичайно, це є визнання. Визнання того, що ваша праця не просто ушла. Що вашу працю бачать. І внаслідок цього ми, як міжнародне журі, да, визнаємо тих великих людей, які зробили великий вклад у розвитку гуманної педагогіки. І ввели такі нагороди, як лицар гуманної педагогіки і вчитель гуманної педагогіки. І у нас є сьогодні один лицар гуманної педагогіки, який ми планували визнати вже дуже-дуже давно. І якось так получалося. Відкладувалися. А сьогодні нагорода знаходить таку людину. І так, Міжнародний центр гуманної педагогіки визнає Огійчук Аллу Володимирівну Анатоліївну лицарем гуманної педагогіки і вручає золотий знак. Учитель гуманної педагогіки і значок серця та левіть. Журі визнало Дубелець Наталію Владиславівну, учителем гуманної педагогіки та вручає знак серця та левіть. Асоціація гуманних педагогіки визнає Коломієць Вікторію Володимирівну учителем гуманних педагогіки та вручає знак серце та леві. Капітус Наталію Вікторівну, учителем гуманної педагогіки та вручає знак серце та леві. Отримує Сергія Галіна. Громадське об'єднання Всеукраїнська культурно-освітня асоціація гуманної педагогіки визнає Кравну Валентину Вікторівну учителем гуманної педагогіки та вручає знак серце та леві.
Всеукраїнське громадське об'єднання Всеукраїнська культурно-освітня асоціація гуманної педагогіки визнає Таран Вікторію Олексіївну учителем гуманної педагогіки та вивчає нас серед колег. Якщо ми будемо любити себе, родину і батьківщину, це буде тою великою, великим подарком для Бога. І асоціація вже вирішила ввести нову нагороду за внесення в патріотичне виховання людей, не тільки не тільки молоді. І сьогодні я хочу представити таку першу людину, яка горить і запалює національний дух всьому освітньому процесі. Це легендарна людина, яку ми дуже мало знаємо про неї, про її діяльність. Але ми хочемо розпочати з неї. І тому визнання за великим внесок патріотичне виховання, ми визнаємо бат Вікторії побажання свої. Вони були потім сховані, а зараз хочу їх озвучити. Перше – це щоб скінчилась війна. І друге – щоб наша люба Україна була в спокої і їй дали можливість вільно розвиватися. Бо вона така щаслива, тому що в неї є такі люди, як ми. Це надзвичайно. Несподівано прекрасні для мене люди. Те, що я бачила сьогодні, продовжую бачити. Щоб закінчилась війна, щоб нас залишили спокою і щоб ми могли розвиватися, а для цього потенціал і сили в нас є. Дякую вам всім, що ви були. І ще до цього оголошення.
вдячні всім за тим, хто допомагали готувати педагогічні читання. Дуже вдячні за ваші майстер-класи, яких ми самі набираємося на солоду і готують живильного джерела. Дуже величезна подяка за це сузір'я, яке ми сьогодні бачили. І з кожним роком, мабуть, ви підтвердите мою думку, що воно, наше сузір'я, все стає більш професіональнішим, все цікавішим. Всім, хто приймав участь в педагогічних читаннях, внизу, там, де ви реєструвалися, лежать подяки. Це той невеличкий папірець, який ми можемо вам дати. Але це дійсно та відзнака, що ви дуже старалися, що ви показали себе найкращими професіоналами. Я ще хочу сказати два слова. Наша асоціація називається «Культурне освітлення». Основному нас складається з освітян, які ви освітлюєте. Найкраща форма висвітлення – це і культура. Культура розглядається як шанування світу. І тому ми пропонуємо приїхати додому, порадитися своїми однодумцями і залучитися до роботи, яку проводить асоціація. А саме виставка видатного скульптора українського Олексія Льова. Сьогодні, вірніше завтра, виставка із Вінниці уїжджає Волочиська. Подумайте, може ви все зуміли би організувати. І з цією виставкою йде дуже велике виховання дітей. Ви собі не уявляєте. Діти перший клас, діти старші, дитячий садок старшого віку приходять на екскурсії і розуміють вони самі складні філософські питання, які виражали, наприклад, Платон, Сократ і інші видатні діячі, які зробили великий вклад розвитку нашої цивілізації. Це є формування свідомості майбутнього. Подумайте, ви можете залучити свої міста для оцього великого виховання. Дякую вам. Можна ще одне слово сказати? Так, це не прощання було, не нагадую. Аж ніяк не прощання. Ми зараз чекаємо нашого гостя читань. Зараз Ігор Олегович пішов його зустрічати. Нагадую, Олексій Толкачов, громадський діяч, культуролог, гуманіст, автор проєкту та книги «Омріяна країна». Можна тільки 5 хвилин для хвилинічних потреб. І ні, одне слово. Я хочу сказати, що Алла Антоновна у нас саме, можна сказати, ветеран. Спочатку движення гуманних педагогів. І це дало унікальний плод. Потому что ее дочка, которая сегодня получила серебряный значок, понимаете, это воспитание не только как великого учителя, но и как и удивительной семьи, которая является самой главной душой семьи, ее прекрасного мужа и это прекрасное сердце матери, которое вот подарило нам такого замечательного ребенка, учителя, последователя Гуманна Петровна. Так, подожди, ну, поисковую ссылку на YouTube и посмотрим.